Анатолій Коновал виніс на голосування рішення про продовження терміну дії програми забезпечення молоді житлом на 2005-2012 роки. У нас була прийнята програма забезпечення молоді житлом до 2012 року. Передбачалося завдяки цій програмі побудувати будинок на Декабриста 7А. Термін будівництва вже минув, але будинок ще не зданий. Він ось має здатись. Там ще залишилася одна нерозподілена квартира. Тому ми передбачили ряд заходів і просимо продовжити цю програму на 2013 рік із виконанням цих заходів, для того, щоб здати цей будинок і завершити реалізацію даної програми. По даному питанню заперечень не було. Актуальною також наразі є тема створення Центру надання адміністративних послуг. З прийняттям Закону України про адміністративні послуги є відповідна постанова Кабінету міністрів. В кожному місті, районному центрі створюється Центр надання адміністративних послуг. Для того, щоб залучити кошти обласного бюджету, ми підготовили дану програму, провели розрахунки, передбачили кошти обласного бюджету, наші кошти і кошти партнерів. І для того, щоб дана програма була розглянута на конкурсній комісії, нам її треба підтримати на сесії міської ради. 26 квітня депутати міської ради 6-го скликання проголосували і за внесення змін до програми економічно-соціального розвитку міста на 2013 рік, а також затвердили рішення виконкому та розпорядження міського голови, прийняті у міжсесійний період. У числі додаткових розглянули питання про надання дозволу на зменшення орендної плати. Зокрема, стосувалося комплексу «Юність». Орендна плата за оренду всього басейну «Юність», всього приміщення складала 1200 гривень. Ну, там могла копійки. Але справа в тому, що коли цієї зими комплекс не використовувався повністю, тому що спортивний комплекс цієї зими не опалювався. Ми думали його опалювати, бо він опалюється від нашої централізованої котельні. Але там опалення цього комплексу в місяць складало десь більше 44 тисячі гривень. Зрозуміло, що ті орендарі, які там знаходились, вони не можуть таку суму заплатити. Ми ж з бюджету теж не могли собі дозволити за них платити. Тому вони взимку, ці орендарі, всі порозбігалися. І перший лист був від тих, хто залишили, що ви нам лишіть тільки ту в оренді території, яку ми займаємо. Ми залишили. Але поки всі ці питання проходили через сесію, через виконком, нагоріла пеня, бо ми ж нараховуємо пеню, майже там 8 тисяч гривень. Тоді орендарі зараз сказали, там залишилося чуть-чуть тільки приміщень, пару приміщень, де орендують. Сказали, що з такою пеньою, з такою платою, як вони зараз платять, ми взагалі відмовимося від цього приміщення. Ви розумієте, що басейн «Юність» – це приміщення комунальне. Якщо вони звідти з'їдуть, то нам потрібно буде десь наймати штат. Тобто, як мінімум 4 охоронці, щоб охороняли, тому що полізуть, поб'ють і все. Тому, не безплатно, тому ми вели переговори і домовилися, що на цій сесії вони написали заяву, управління економіки прорахувало, там зробило висновок, і ми вам пропонуємо проект рішення зменшити їм орендну плату ще. Як тільки складуться кращі часи і туди піде ще хтось, то, звичайно, тоді розглянемо, щоб збільшити. З метою збереження приміщення до вирішення долі басейну депутати погодились на зменшення орендної плати. Нагадаємо, що проєктно-кошторисна документація на реконструкцію приміщення давно виготовлена, необхідні лише кошти. Проєктно-кошторисна документація, як правило, дійсна 2-3 роки, залежно від категорії споруди. Я не знаю, по якій категорії там виготовлена, але 2-3 роки. Але справа в тому, що навіть якщо вона дійсна 2-3 роки, кожен рік, якщо от рік пройшов і ми її не використовуємо, потрібно перераховувати з урахуванням індексації цін, інфляції, тому що в іншому разі без перерахунків проєктно-кошторисної документації через рік виконавці робіт, якщо будуть гроші, не беруться ці роботи робити.
Розгалуженим був представлений проект рішень про стратегічний план розвитку міста, над створенням якого довгий час плідно працювали, проводили анкетування серед громадськості, виходячи з якого склали статистичні дані щодо першочергових завдань. Було прийнято рішення сесії обласної ради про розробку стратегії територіальних громад до 2020 року. Було відповідне розпорядження секретаря міської ради Едуарда Івановича про затвердження робочої групи, яка цим ділом розробку буде займатися. Ми провели аналіз розвитку нашої економіки і взагалі розвитку нашого міста. І громаду ми опитали підприємців і інтелектуальний місцевий потенціал, тобто вчителів і так далі. Ми надрукували в нашій газеті, Жмеринській газеті, також провели і критичні зауваження і питання, які були висловлені щодо розвитку міста, ми також зібрали. Потім класично це проведення свот-аналізу, слабкі, сильні сторони, можливості та загрози. Це і внутрішні чинники, і зовнішні чинники. Визначили стратегічне бачення спільно з нашою робочою групою і запропонували плани дій по 3 напрямкам. Це економічна сфера, якісний рівень життя міської громади та соціальна сфера. І завершується взагалі стратегія та реалізація плану та проведення моніторингу. І ми, коли опитали наших громадян міста, то фактично 68% були готові взяти участь у стратегічному плануванні. Відмовилась третина, тобто 31%. 1% це ті, які взагалі не дали відповіді. Найбільше це надавати інформацію, вони згодні, надавати консультації, стати членом робочої групи. І не впевнені, чи не можуть дати інформацію, це 40%. І найгостріші проблеми міста, які визначені громадою як для першочергового вирішення. Звичайно, після зими всі ми бачимо, які в нас дороги, але вони ремонтуються. Благоустрій міста 53%, і 30% це подолання бюрократизму, подолання корупції, забезпечення житлом. Невідкладності у вирішенні, на думку громадян за результатами опитування, потребує проблема безробіття, підвищення рівня медичного обслуговування, збільшення кількості дошкільних навчальних закладів та боротьба зі шкідливими звичками населення. Що стосується рівня довіри до різних джерел інформації, 23% довіряють міській владі і так само і громадським організаціям. Засобам масової інформації довіряють 32%. Собі фактично люди довіряють своєму відчуттю, це половина людей. Політичні партії 2%, тобто довіра невелика. Щодо оцінки діяльності органів місцевого самоврядування, як довіряють нам люди. Відмінно вважає 14%, добре 25% і задовільно 35%. Незадоволені, фактично тільки четверта частина, якщо сумувати ці всі довіри. Також провели опитування на тему малого бізнесу. Як малий бізнес вважає, чи підтримує міська влада, чи не підтримує? Так що відміна це 13%, добре 25% і задовільно. Тобто, на думку підприємців, на достатньому рівні все ж таки ще 34%. Щодо процедури надання дозволів та погоджень, як доповів Анатолій Романович, з'ясували, що незадоволених лише 12%. Відмінну оцінку дали 18%, добру – 27% і задовільну – 34%. Також основна частина опитаних дала позитивний відгук стосовно роботи громадського транспорту. Задоволені і напрямками руху, і графіком роботи транспорту. Це єдине, що коливається від добре, відмінно та задовільно. Влаштовують більшість і правила благоустрою міста. Бізнес-кліматом незадоволені 18% опитаних, решта оцінили умови на добре та задовільно. Що бачать підприємці, найбільш негативний вплив на розвиток бізнесу. Найбільший вплив – це загальна економічна ситуація. Це вона характерна не тільки для міста Жмеринки, а характерна для України та Європи в цілому. Національне законодавство також стримує в якійсь мірі розвиток підприємництва. Недостатність фінансування 29%. Іноземна конкуренція, бачите, ніхто на це не зважає, 2%. Найбільш важливі для підприємців напрямки стратегічного планування. Це розвиток малих та середніх підприємств, будівництво житла,
комунальна структура, інфраструктура для бізнесу. Саме на підставі отриманої інформації, проведеного аналізу, визначивши сильні і слабкі сторони, робоча група зробила висновок, що наше місто, як і раніше, є потужним транзитно-транспортним вузлом Південно-Західної залізниці та містом обласного значення. Відповідно до проведеної роботи визначили стратегічні цілі і завдання по кожному з напрямків. Стратегічний план, він може коректуватися, він може змінюватись, так як він змінився сьогодні. І в процесі, скажімо так, нашої життєдіяльності ми можемо вносити до нього зміни, ми можемо якісь заходи, ті, які були передбачені, вважати таким, що вони є неактуальними. Це як живий організм, який також повинен змінюватися і з тим життям, яке буде в місті і в нашій країні. Показники по кожному напрямку – це основні показники, які ми в подальше будемо щорічно проводити моніторинг виконання стратегії. Присутні оцінили колосальну роботу, проведену для розробки стратегічного плану розвитку міста, і підтримали його затвердження голосуванням. Оскільки дата проведення сесії співпала з 27-ю річницею Чорнобильської трагедії, подвиг людей, які віддали життя під час ліквідації наслідків лиха, вшанували хвилиною мовчання.